Вітаю глядачів. Сьогодні прийшла мені посилочка з Одеси, з магазину Макскалі. Хочу зробити огляд розпаковки. Ось такий ящичок. Зараз ми його розкриємо і подивимось, що тут в нас є. Як завжди гарно запаковані. Модельки, купа макулатури. Бачимо, скільки 6 машинок має бути, так їх і є. Так, давайте почнемо з цієї. Це з серії Ашет, з видавництва Ашет. Запакували їх. Від Ашет Лянча. Лянча нова. Фульве 2003 року. Ось така Лянча. Будемо робити найближчим часом на неї огляд. Так. Наступна. Також від цього видавництва Ашет. Ще одна Лянча. Ось це Лянча Упсилон 2004 року. Така також гарна моделька. Чекаємо, скоро огляд буде найближчим часом. Ну і ще від цього ж таки Ашету ще одна Лянча. Я замовляв 3 Лянчі. І третя Лянча. Це Лянча Ардеа 4 1949 року. У мене був нещодавно огляд на таку Лянчу фургончик. А це пасажирська версія. Пасажирська. Ось. Так, ще в нас що? Це, якщо я не помиляюсь, від Алтаї. Від виробника Алтая. Citroen DS1957 року. Ось такий Citroenчик. В такому блістері запакований. Ось також будемо робити огляд. Так. Тут в нас від Кіошу Audi R8. Ось таке гарна моделька. Така ж в такій коробці. Ось буде також огляд. Чекайте найближчим часом. Ну і остання моделька. Це вже я взяв для себе як бонус від Автолегенд. Мене, я такий цей випуск пропустив. Рокар TV41, я на нього огляд робити, певно, не буду. Тому що вони вже випускалися давніше, і оглядів в Ютубі на цей рокар багато є. Хіба що, якщо будете мати бажання, напишете в коментарях, то тоді зробимо огляд. Ну, на цьому поки що все. І чекайте найближчим часом оглядів. До зустрічі!